Олег Ляшко, Радикальна партія. Я звертаюсь до прем'єр-міністра Гройсмана. Місто Павлоград, 108 тисяч жителів, без тепла, без газу. Місто Сєвєродонецьк, 106 тисяч жителів, без тепла, без газу. Місто Сміла, 68 тисяч жителів, без тепла, без газу. Місто Кропивницький, 226 тисяч жителів, без тепла, без газу. Місто Кривий Ріг, 634 тисячі жителів, без тепла, без газу. Місто Шепетівка, 42 тисячі жителів, без тепла, без газу. Сьогодні ви бачили морози, вчора вночі теж були морози. Оці всі сотні тисяч жителів України – заручники грабіжницької політики «Нафтогазу» і вашої влади. Це називається чистої води тероризм. Коли ви житлові будинки, людей у квартирах, лікарні, школи, дитячі садки тримаєте без тепла в морози, без газу, тому що «Нафтогаз» вимагає від них предоплати 50% за газ і погашення заборгованості за попередньо використаний газ. Де місцевим бюджетам узяти гроші на те, щоб вам дати 50% предоплати? Більше того, я вам скажу, ми порахували. Загальна заборгованість оцих усіх міст за газ менша, ніж сума премії, яку собі виплатив Коболь і компанія. Вони собі 45 мільйонів євро премії виплатили і вивели вже один мамі в Америку, іншій жінці в Ліхтенштейн, а мільйони українських громадян повинні сидіти без газу, без тепла, їхні діти повинні хворіти, люди у лікарнях сплять під трьома одіялами для того, щоб їм виплачували мільйонні премії і мільйонні зарплати. Я вимагаю від вас, як від прем'єр-міністра, від уряду, негайно дати команду включити газ по всій Україні, жителям і цих міст, і всіх інших населених пунктів, які сидять без газу, і припинити цей газовий тероризм проти українських громадян. Скасуйте всі рішення про нарахування космічних премій. Поверніть ці премії, які вони отримали незаконно, поверніть назад до бюджету. Чому українці з власної кишені повинні виплачувати космічні зарплати і премії, платити несправедливу ціну за газ і при цьому ще й сидіти без тепла в квартирах? У тому ж Павлограді 80% людей заплатили за газ. Чому вони мають відповідати за те, що уряд не заплатив різницю в тарифах? Припиніть цей тероризм проти українських громадян. Ми пропонуємо абсолютно чіткий план зниження цін на газ, який дасть можливість забезпечити газом кожну українську сім'ю і кожну оселю. І головне – це збільшення доходів українців, збільшення зарплат, щоб люди не були заручниками цієї грабіжницької політики влади. Шановні колеги, завершилися в нас...